До зали прийшли і легендарний капітан Карпат Ігор Кульчицький. Ігор Істахович, доброго дня. Скажіть, нині які, з якими емоціями прийшли на сесію міської ради? Чого очікуєте? Чи підтримують депутати Львівської міської ради ухвалу про передачу клубу комунальної власності? Добрий день, по-перше. Я кажу, що вже це питання вже повинно було б давно розглядатися. Була сесія неділю назад. Депутати щось не зрозуміли, а я думаю, їм треба було роз'яснити, що вже Карпати ніхто не фінансує. Вже 4, вже навіть півроку, Демінський Петро Петрович вже все кинув ту команду, розумієте, і та команда вже йшла так по течії, помалу-помалу, що навіть могла б іщезнути, бо без зарплати, розумієте, гравці ніхто грати не буде. І відразу навіть дуже велика кількість гравців пішла, десь біля 10, тому що зарплата затримувалася, вони не бачили майбутнього свого, і тому розірвали контакт і пішли по різним командам. Мені дуже прикро, що прийшли наші гравці команди «Карпат», які виховані були тут, розумієте. Вони пішли в Десну, в Чернігів, Олімпік, розумієте, ну і другі команди, я можу перечисляти то і то. А в нас тільки зісталися легенери, розумієте, яким я бачу, що то не високого сорту легенери, найвидно було по прошлому році, як вони грали, їм Карпати, знаєте, аби такі гроші дістати, і на тому все. Не любов, не відношення, не вмирання на пол, не перед болівальниками, щоб бачили болівальники, бо вони хочуть бачити прекрасну гру, цікаву гру, вмирання на полі за Карпати, розумієте, вони собі так, аби бігати і так. І тому мені боляче, я сюди прийшов, щоб депутати, і то дуже вірно сталося, що звернулися до міської сесії, до міського голови, міського Андрія Івановича Садового, що робити далі, розумієте, бо без фінансування нічого не буде, ніяких Карпат не буде. І тут, думаю, моя думка, чому я і прийшов, що вона вже може цього разу, може перший раз не так пояснили, роз'яснили, депутати не зрозуміли. Я думаю, вже зараз попрацювали неділю з ними, і вони на кінець знають, ну, що таке Карпати. Карпати – то є бренд. Карпати вже 58 рік іде, розумієте. Карпати досягли найбільших висот, які тільки могли. Друга ліга виграла Кубок Радянського Союзу. Такого ще не було на пострадянської. І тому моя думка, от я її прийшов, ті депутати мене боляче, тому що я з Карпат 63-го року, самого початку. Пане Ігор, от ви бачили різні Карпати, різні часи, і славетні, і часи занепаду. Зараз охарактеризуйте цей час, в якому стані знаходиться футбольний клуб Карпати, на вашу думку. Ну, ви розумієте, мені боляче, що тренер повинен бути наш. Звідси, з Західної Галичини, я рахую, в нас і був прекрасний тренер Чижевський на початку. І він непогано, команда при ньому грала. Грала більше своїх українців. А зараз ви мені назвіть, хто має український паспорт в тій команді. Більшість має, немає взагалі. Ну, які вони, ну, я вам скажу, Люксембург зістав. Ну, де Люксембург гравці грають, ви мені назвіть, в Європі чи десь друге. Ну, понабирали таких гравців, розумієте, агент Шаблі. Він сував своїх вільних агентів. От треба, йдіть в Карпати. А без яка підготовка, що півроку не займалися, 3 місяці. Прийшли в Карпати, різна підготовка, яка може бути гра. І вболівальники бачили, що це не команда. І все менше, і менше на них ходив. Ну, я думаю, що сесія на кінець возьме розумно, все зробить.
візьме під своє крило, розумієте, треба. Я рахую, народна повинна бути команда. Так як Димінський, я рахую, що він кинув ту команду, і треба з ним тепер говорити, роз'ясняти, до нього їхати, я рахую, і з міської ради, разом з тренерами, і все, розумієте, щоб команда була комунальна, своя команда, розумієте, як успіхи досягали Карпати, своя Карпати, місто, область, західна регіон переживав за ту команду, болівальників тисячі, десятки, сотні, навіть десятки тисяч ходило, і був результат. Я рахую, що повинні на тій сесії вирішити всі питання з тою командою Карпати. Іначе, як не вирішить, вона щезне з горизонту.